Шукаю своє місце в церкві, співаю в хорі, мені подобається. Додає енергії та сил, надихає радіти життю, спів і спільнота хору. Ще думала вступити до однієї спільноти, що близька мені по духу, але відмовляюся від багатьох обов'язків: багато чого фізично не тягну. Болить спина, виснажуюся на роботі, нема сил ще молитися додатково ввечері. А у вихідний хочеться просто закутатися в плед і дрімати під трансляцію вашого кредо смайлик. Чи все це є проявом егоїзму та незрілості? Чи варто від себе вимагати самопожертви і діяти, попри втому, і неохоту? З людьми у спільноті, поки не відчуваю братерства і довіритися там не бачу кому. Коли намагалася довіритися, то ще більше обов'язків набирала. Які не сила виконувати, харизматичні рухи не полюбляю. Більше люблю спокійну адорацію спів. Насправді я бачу спільноту моєї мрії не лише у реалізації християнських ідеалів, а часом просто випити кави, вина, пройтися парком, подискутувати на теми релігії, поділитися своїми переживаннями, заночувати один у одного за переглядом фільму. Своє місце в церкві у вас є вже. Людина належить до церкви тоді, коли вона є охрещена. Далі, нале... продовжує належати до церкви, тобто не виключає себе з церкви, якщо людина активно практикує, ну, як ви. Тобто ходить на службу регулярно, молиться і сповідається, причащається. Так? Тобто, ось це ті речі, які мають бути обов'язково. Далі, якщо казати про спільноти, тобто це є одна річ, вона важлива, я вважаю, найважливіша. І тут можемо поставити галочку і сказати, так, з цим все гаразд, йдемо далі. Тепер стосовно різного роду рухів і спільнот, розуміємо, що ці рухи і спільноти вони виконують якусь певну функцію. Тобто, наприклад, функцію ділення Божим Словом або функцію спільної молитви. Або функцію, не знаю, хтось комусь е там каже, то не знаю, там вродила капуста чи там, що, там кабачки, баклажани, ну то поділюся з кимось, ну щоб не пропало. Я не думаю, що десь в якихось там конституціях написано, що функція нашої спільноти це ходити на адорацію і ділитися кабачками. Ну, напевно, так не є ніде. Е дивіться, е в цих церковних спільнот є якась певна мета. Нам слід собі розуміти, що та певна мета вона буде реалізована, але ця мета не буде такою самою метою, як, скажімо, життя в монастирі або життя в сім'ї. Тому що це все-таки трошки різні речі, і, напевно, їх не можна ототожнювати. І особливо я бачу, є така певна, я знаю, певна закономірність в якихось парафіях там, де є монастирі. Що люди думають, що ось бути християнином це жити так, як в монастирі. Ні. Жити в монастирі мають монахи і монахині. Але не всі люди. І тому життя там, скажімо, не знаю, священників на Плебанії, і навіть вони не монахи. Але в них є якесь спільне життя. Але це не означає, що таке саме спільне життя має бути десь там у якихось всіх інших християн. Так, є в тому числі християнські спільноти. Є, наприклад, якісь поселення, де люди збираються і хочуть жити в вірі, десь там відсікаючись від світу, живучи окремо. Є і такі випадки. Вам слід розуміти, що ви пишучи про спільноту, говорите більше про потребу друга чи друзів. Прекрасно, коли ця дружба об'єднується чимось більше, ніж спільні погляди на життя. Прекрасно, коли е, те, що вас об'єднує, це спільні погляди, в тому числі і на віру. Е, тоді те, що вас буде об'єднувати, це буде щось трошки більше. Зрозумійте, що попити з кимось кави, пройтися, подискутувати, випити вина, чи там подивитися фільм, чи переночувати, це трошки інша річ ніж та річ, яка має бути в якійсь християнській спільноті. Там, де, скажімо, люди збираються, діляться Божим Словом, чи там переживають спільну адорацію, чи ще щось таке. Ви перерахували, що ось там харизматичні рухи не полюбляєте. Як я вже говорив на тему будь-яких рухів в церкві, що прекрасно, що в нас в церкві є така опція, є така можливість. Я цим питанням детально цікавився, і навіть в документах, які затверджують ці ж рухи. Наприклад, в одному з таких рухів написано, що ось такий рух є одним з можливих варіантів, так парафразую. І про це вказує той артикль, який є в тій мові, якою був цей документ затверджений. Тобто будь-який будь рух, який є в церкві, є однією з можливостей, і прекрасно, коли люди йдуть до спасіння, користуючись способом життя в цьому русі, можуть в іншому русі. Можуть ще в іншому русі, можуть і без руху, можуть ходити на службу, молитися, сповідатися, причащатися, без такого руху. І тепер буквально кілька слів про спільноти. Будьмо реалістами і розуміємо таку справу, що будь-який рух і спільнота, який би він золотий, прекрасний, чудовий, неймовірний, найкращий не був, в нього будуть свої плюси, і в нього будуть свої що? Правильно будуть мінуси. Тільки не кажіть це учасникам різних рухів і спільнот, тому що не всі учасники цих рухів і спільнот є людьми дозрілими. Дуже часто ці люди настільки сильно люблять свої рухи, що навіть такої думки близько не припускають, що там може бути щось не те, а може бути щось не те. І час від часу у нашій церкві якийсь рух або спільноту закривають з більшим або з меншим шумом. Є свої плюси і є свої мінуси. І тепер слід розуміти, що так само, як в подружжі, такий рух. З його плюсами слід прийняти, тішачись плюсами, скажімо, подружнього життя, е, аналогію з подружнім життям наводжу, так. Але так само цей рух потрібно прийняти з його мінусами. Я не кажу, що потрібно вигороджувати ці мінуси. Що потрібно казати, що це добре, навіть намагатися, натягуючи там суву на глобус, сказати, що ні, біле це чорне, а чорне це біле, того, що у нас так роблять. Ні. Але. Я знаю, що це не дуже там добре. Там, скажімо, там одна риса, друга, третя, десята і так далі. І я не кажу, що це добре, але я приймаю це, того, що ну так само, як в подружжі, скажімо, одна половинка приймає іншу половинку з плюсами і з мінусами. Це свідчить про дозрілість, правда, не про інфантильність, а про дозрілість. Так само і тут я приймаю якийсь рух. Ну, якщо я хочу, мені, мені це підходить. Гаразд, прекрасно, слава Богу, але так само приймаю його і мінуси. І тому, думаю, що в тому, що пишете ви, більше йдеться насправді про товариство, про дружбу, аніж про участь в якомусь русі. Навіть служіння в церкві може стати залежністю. І це правда, тому що можна лишити якісь свої обов'язки інші, а шукати в церкві. Чогось не того, чого повинно шукатися в церкві. І дивіться, таких речей може бути ціла купа, це може бути і заспокоєння своїх якихось емоційних потреб, які безумовно в кожної людини є. Але тут слід відділяти дуже чітко, наприклад, чи якась конкретна людина шукає духовного керівника, чи шукає, скажімо, якогось емоційного задоволення, десь там, не знаю, там при церкві, так? Тобто я шукаю церкву, тому що мені це допомагає жити, допомагає спасатися, допомагає молитися, допомагає каятися, і сповідатися, виправлятися з цих гріхів, чи е, просто я шукаю якогось такого, можливо, цього емоційного підґрунтя. Якщо би я шукав цього емоційного підґрунтя, то, дорогі мої е глядачі, сьогодні дозвольте, я вам пригадаю такі прописні істини, які знає кожен священик, ну або повинен знати абсолютно кожен священик, що не можна парафіян прив'язувати до себе. Тому що парафіяни повинні бути прив'язані до парафії, до Ісуса, а не до мене. Тому що священики приходять і відходять. А людина має бути прив'язана до парафії. І, на превеликий жаль, знаю масу таких історій, таких ситуацій, коли люди були надзвичайно захоплені якимось священником. В цьому є свої плюси, але в цьому, як ви вже здогадалися, до чого я хилю, є свої мінуси. Ці мінуси це є те, що ці люди насправді не були прив'язані до Бога, вони були прив'язані до конкретного священика, якого ледь не обожнювали. І дуже часто можна довідатися про те, що ось та чи інша людина перестала ходити до храму. І роками вже не ходить. Колись ходила, коли був той священик, а от до іншого вже не піде. Тут і незрілість, і відсутність віри, і ще багато, яких інших проблем. Далі, те, що ви пишете, що не встигаю, болить спина, багато чого не можу, не встигаю, там обов'язки і, і так далі. Правильно, потрібно також розраховувати свої сили, чи ви можете зробити те чи інше. Тому що неможливо зробити все. Неможливо бути для всіх добрим, неможливо погодитися на все. Інколи потрібно сказати: Вибачте, я не встигаю. Вибачте, я не можу. Ось це можу, це можу. А ось це не можу. Ось це не можу. Потрібно добре працювати і потрібно добре відпочивати. Тобто, якщо ви знаходите для себе такий відпочинок, який вас фізично, морально і духовно відновлює, то значить, це справді відпочинок.